Добрий вечір. Кожен день ми дякуємо Богу, дякуємо Збройним силам України за те, що маємо можливість збиратися, дарувати один одному радість. Дякуємо за те, що наші діти можуть співати, танцювати, вчитися. Сьогодні у залі присутні матусі наших славних, героїчних захисників. Дякуємо вам. Пісню «Люсі Кави» вам дарує учениця першого класу Аріана Купріна. «Незламна». Аріана Купріна. Вона трішечки захворіла, но вона незламна. Країна моя неповторна, єдина. Впізнати тебе нам довічно дано. І де б не знаходилась кожна родина, за тебе не жаль і серденька свого. Барабани, сурми, що й сили, неподільний край наш, віче так рішило. Степовільний вітер вихором літає, ви ж такі, як вітер, кожен козак знає. Степовільний вітер вихором літає, ви ж такі, як вітер,
кожен косак знає. А ви, браття, як соколи, воно виросли в краю. Не дамо свій край нікому, переможемо війну. Та ще рано вам грати, бо роботи через край. Ви барабан позначі, та в душі сурмача гра. Якщо ви до бою, якщо ви до миру, гостем хліб і сіллю, єдності то сила, згинуте гаразди, розквіте країна, по всьому основа, браття то родина. Згинуте гаразди, розквіте країна, тільки віра в Бога є наша надія. А ви, браття, як соколи, колі виросли в краю. Не дамо свій край нікому, переможемо в бою. Та ще рано вам рати, бо роботи через край. Бою барабан позначи, та в усі все бачиш рай. Най-най-най-най-най, най-най-най-най-най-най, най-най-най-най-най-най, най-най-най-най-най-най. А ви, браття, як соколи, вольно виросли краю, не дамо свій край нікому, переможемо в бою. Та ще рано вам рати, бо роботи через край, бою барабан позначи, та в усі сурма чи грай. Ви почули пісню Василя Жадана «Браття». Виконала лауреат міжнародних конкурсів Анна Коробко. Співають діти, серце завмирає, вирує в пісні радість запальна. Нічого кращого у світі не буває, як творчість юних і весна. Роджерс. Оскар Хаммерштайн. My favorite things. З мюзиклу «Звуки музики». Вам дарують учні дитячої школи мистецтв номер 4 Дарницького району. Зустрічайте Єва Загамуло, Уляна Лазова, Майя Маякова. My favorite things. Коли поряд зі мною мої улюблені речі, мені нічого не страшно. Ride for Berkeley and far rolling me dance.
ваші оплески. Зустрічайте Єва Загамуло, Уляна Лозова, Майя Маякова. Ці дівчата почали тільки займатися вокалом, але це теж частина моєї творчості. Рибчинський, музика поклада. Тече вода. Лозова. 23 лютого виповнилось 25 років, як я працюю солісткою славетного колективу ансамблю пісні і танцю Збройних сил України. Сьогодні у програмі приймають участь представники всіх творчих цехів колективу. Я запрошую на сцену заслуженого артиста України Івана Чорилова. До вашої уваги українська народна пісня «Вишиваночка». Звечора тривожна, аж до рана, вишиваночка.
чорна ниточка розставання, а червона ниточка до покання. Чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка до лауреат конкурсів Анна Коробко. Навесні у рідному місті під музику вальсу тумани пливуть, і любий наш Київ, як острів кохання, для кожного в серці каштани цвітуть. Ігор Шамо, Дніпровський вальс. Oh,
Вам дарує лауреат міжнародних конкурсів, володар гран-при в Італії, США, соліст Національної філармонії, соліст ансамблю пісні і танцю Збройних сил України, заслужений артист України Іван Чурилов. Джон Гарт, скерцо. Загуменов. Концертна п'єса. Thank you.
Заслужений артист України Іван Чурилов. Коли побачите афіши з прізвищем цього прекрасного музиканта, купуйте квитки і приходьте. Ви отримаєте велике задоволення. Ранесенько, акації ще спали. Росою ще не сплакались кущі, ми йшли удвох. І вишні осипали рожевий цвіт на трави і хвощі. Стояла тиша, плеса придніпрове торкала чайка вигнуте крило, а сонце, сонце пурпурове, такого ще ніколи не було. А ми йшли, нас вишні осипали, ще довго пам'ять буде там ходить. Ранесенько, акації ще спали, мовчали ми, щоб їх не розбудить. Вірші Реви, музика Рожевської. Летять, ніби чайки. Партія фортепіано, заслужений артист України Ігор Мамушев. Oh!
каже, скільки квітів. Дякую. Дякую вам дуже. Шановні, це тільки початок концерту. Ні, мені дуже приємно. А зараз... Шановні, а зараз до вашої уваги авторські твори поета, композитора, блискучого піаніста, заслуженого артиста України Ігоря Мамушева. До вашої уваги інструментальна композиція «Сардинія». Thank you.
до вашої уваги весняний вальс. Музика Ігоря Мамушева. Соло на скрипці. Заслужений артист України Сергій Митрофанов. Старовинному стилю.
Вірші Луценко. Для мене багато не треба. За роялем автор. Виконує лауреат міжнародних конкурсів, соліст ансамблю пісні танцю Збройних сил України Олег Кеуш. Тривозі, ми
на Дніпрі прикривали серцями свою Україну. Заслужений артист України Ігор Мамушев. Наш концерт має назву «Де є любов, там темряви нема». Де є любов, там темряви нема. Де сходить сонце, ніч завжди безсила. Світи, любови яснокрила, щоб в серці не селилася зима. Качині, Аве Марія. Thank you.
трубі В'ячеслав Коротко. Зараз вам розкажу інтересну історію. В далекі-далекі часи, в далекому Неаполі, єдиними ліками від укусу тарантула були танці. І цей танець став мати назву тарантелла. Зараз до вашої уваги неаполітанська тарантелла Россіні. Концерт – це велике щастя, тому що зустрічаєш людей, яких не бачив 5 років, зараз 10 років. Ну, зрозуміло, що ковід, війна. Дякую. А сьогодні, ви знаєте, так мені приємно, йдуть люди з квітами. Батюшки, це ж рідні, це ж такі дорогі мені люди. А зараз до вашої уваги твір, який має назву «Пісня «Голос кохання». Can you keep a secret? How good?
А зараз до вашої уваги аргентинське танго. Ой, дякую. Яке вам дарують солісти ансамблю пісні і танцю Збройних сил України. Валентин Бікещенко, Наталя Кара. Хореографія Валентина Бікещенка. Бікещенко, Наталя Кара, солісти ансамблю пісні і танцю Збройних сил України. Кохання радості політ, срібнозіркове місячне доріжне, зупинить вітер і розтопить лід, в ній є вогонь і квітка ніжна. «Una more così grande» – солісти ансамблю пісні і танцю Збройних сил України, Ніколай Веренька і «Una more così grande». Respiro, ora.
лауреат міжнародних конкурсів, молодий соліст ансамблю пісні та танцю Збройних сил України. Любі, прекрасні, я так рада, що сьогодні ми зібралися і побачили один одного. А сьогодні в залі, ви знаєте, це було так дуже інтересно. Ми зустрілися на презентації і захотіли об'єднати свою творчість. Сьогодні в залі присутня українська поетеса Зоя Ружин. І зараз ми всі заспіваємо, там дуже легкий приспів, заспіваємо пісню на її слова «Україна є». Україна буде, Україна мати, то
Ваші оплески, поетеса Зоя Ружин. Я вибачаюсь, хотілося б краще, але хвороба бере своє. Ну нічого, ми ж не зламні. А я, може, без мікрофону чи? Високоповажне зібрання, сьогодні єдиною родиною ми всі зібралися на концерт видатної українки, заслуженої артистки України Наталії Заболоцької. І хочу сказати, що з академічним ансамблем пісні і танці Збройних сил України мене пов'язує багаторічна співпраця. От пані Наталя багато років виконує пісню «Україна є, Україна буде» на музику Ростислава Демчишина. Але у нас є у співтворчості із керівником ансамблю, дуже талановитим, великим подвижником Дмитром Жановичем Антонюком, теж пісенні твори. І хочу сказати, що із його дружиною Оксаною Антонюк теж була співпраця, бо вона була ведучою першого вшанування Різдва святителя Миколая за 300 років після того, як Московський синод відмінив це вшанування при Катерині ІІ. Я дуже вдячна пані Оксані, що вона була з нами. І, пані Наталю, у ці скрутні часи я хочу подарувати вам і в вашому образі, і всьому ансамблю цю семистрільну богородичну ікону, щоб вона захищала вас особисто, ваш родовід, нашу неньку Україну від ворогів, щоб ми обов'язково здобули перемогу. І, звичайно, так як я пишу вірші, я з вашого дозволу прийміть ікону. І я написала вчора присвяту пані Наталі, де є любов, там темряви немає. У сяйві воскресіння день прийдешній. У сяйві воскресіння Україна. У сяйві воскресіння квіт черешні. Любов Христа іде, безмежна сила. Де є любов, там темряви немає. Де є любов, пануюча весна. Де є любов, там доля розквітає, пульсує до життя сердець краса. Любов всесильна і благословенна. Любові поступ, Божа благодать. Любов добром до світу откровенна. Любов дарує радощі кохать. Любов багатогранна і глибока до України, рідної землі. Любов велична в прагненнях високих, у долі людства з Богом на чолі. Любов людей на подвиг надихає. Її обранці сповнені чеснот. Хай все любові помислами сяє, щоб був щасливим кожен і весь народ. Звитяжно Заболоцька нам співає, актриса правду піснею несе, душею кожне слово відчуває, дух непоборний націю спасе. Пані Наталя вольова, відважна і з гідністю дарує посах свій. Ансамблю Збройних сил солістка гарна. У ювілеї кожен рік палкий.
Вінок пісень потужний, визначальний, мелодій заповітне полотно, багаторічний труд митців немарний, міцне, потужнє нації зерно, любов натхненна в творчості пориві, вона піснями до небес росте, в душі й на всенародній нашій ниві, любов і сила й міць весь світ спасе, і гарна, і статна, мудра, як княгиня, дав Бог пані Наталі засіять, утвердилася в праці берегиня, щоб Україну неньку прославлять, війну любов всесильна подолає, Бог перемогу нам благословив, бійців-захисників любов тримає, щоб героїчно переміг і жив. Де є любов, там подвиг виростає, там дивовижні звершень відкриття. Де є любов, там темряви немає. Де є любов, там торжество життя. Славетна українська поетеса Зоя Ружин, яка з великою любов'ю підтримує наших захисників, підтримує наших дітей, творчість наших дітей. Дякую вам дуже. Дякую, дорогенькі. Вже закінчився наш концерт. Але ж ви знаєте, ой, вибачайте, я хоч ікона, ну, якось поставити. Я люблю всіх вас. Я люблю моїх дорогих учнів, їх батьків. Я люблю всіх тих, кого давно не бачила. Я рада сьогодні бачити. Боже, тільки побачила, то ж в патьмах нічого не видно. От, дякую вам дуже. А ще хочу сказати, я дуже лікуюсь. Наступний концерт 12 листопада. Програма буде інша. Ми завжди будемо вас дивувати. Завжди будемо дарувати вам радість. І ви будете знайомитись з молодими, яскравими солістами. Солістами ансамблю, солістами, які є гордістю нашої країни. Дякую вам. До нових зустрічей!